У Польщі протестують тисячі таксистів. Акції у Варшаві, Познані, Лодзі та Вроцлаві. Вулицями цих міст таксисти їздять зі швидкістю 15 км за годину. Так водії намагаються привернути увагу влади до нечесної конкуренції нелегальних перевізників. І то не лише Убера, а й всіх, хто не сплачує податків і не має платіжних терміналів. Свої вимоги таксисти передадуть місцевій владі.